Борислава, ну, по-перше, я прокоментую ваше питання на початку про реакцію наших можновладців на сьогодні. Правда, вона незручна, особливо така, особливо зараз. Тому, звісно, реакція це дуже прогнозована. Щодо штурму спецпризначенцями командного пункту головнокомандувача Збройних сил в 22-му році, я теж чув ці версії. В мене, я скажу так, я не чув їх від першого джерела ніколи. В мене було таке двояке до цього відношення через саме здивування, що як це дійсно може насправді таке відбутися. Але ну, зважаючи на всі попередні історії, які ми знаємо, ну давайте згадаємо, наприклад, провал із затриманням найманців в Білорусі через виток інформації з джерел найближчого оточення, да, як кажуть. От, тому чому би і така історія не мала би місця? Якщо на сьогоднішній день пан генерал говорить про це відкрито, то в мене немає сумнівів, що це відбулося. У мене також немає сумнівів, що це відбулося ну, взагалі в контексті того, що відбувається під керівництвом, вибачте, я скажу, це броньованого Шапіто. Я саме таке визначення для себе винайшов про все те, що відбувається навколо. Ну і на кінець, на ваше питання можу сказати, це якраз таки чітко, як на мене, відрізняє позицію і взагалі чесноти, які притаманні генералу Залужному, який до останнього мовчав, терпів і тільки зараз заговорив про це, і чесноти тих, хто все це організовував, як ви правильно сказали, в самій, напевно, активній фазі протистояння української армії агресору. Тоді, коли ми саме почали отримувати якийсь позитивний результат у відбитті наступу противника, і навіть почали там уже звільняти землі, виганяти його там, зокрема, з Київської області та інших регіонів України. Тому от просто для порівняння такі характеристики. Зрозуміло. Друзі, тут запитують, я вважаю, в коментарях, про яку статтю Залужного йде мова. Це не стаття Залужного, це стаття про Залужного. Журналісти Associated Press, одного з найбільших видань американських, попросили коментарі у Залужного з приводу того, що це правда, що його командний центр, коли там були представники НАТО, штурмував спецназ СБУ для того, щоб провести якийсь обшук і затримати Залужного. Тут підтвердив інформацію. Далі відбулося найцікавіше, що він розповів, що відбувалося, як відбувалося, що це був елемент залякування. Він тоді зателефонував Єрмаку і попередив, що він зможе дати відсіч. Більше того, вже за невелику кількість часу на території з'явився військовий спецназ. І, до речі, це могло призвести до відкритого протистояння і кровопролиття. Тільки втручання самого Залужного заспокоїло всю ситуацію. Єрмак взагалі почав відморожувати, сказати, що він нічого не знає. Тоді він зателефонував Василю Мавлюку, який вже тоді очолював СБУ. Той сказав, що взагалі не розуміє, що відбувається. Але там є багато нюансів. Ну, по-перше, Служби безпеки кажуть, що у 22-му році дійсно завітали до законспірованого командного пункту Валерія Залужного. Однак стверджують, що обшуків по факту не було. І не збрехали. Правда. Обшуків не було, тому що Залужний не дав їх провести. Він просто не дав їх провести. А взагалі, далі було найцікавіше. Стали з'ясовувати, хто командував цією операцією. З'ясувалося, що операцію командував такий заступник голови СБУ, пан Сандульський. Так, він робив, до речі, не лише це. Мені достеменно відомо, що він використовував ДВКР СБУ для незаконного слідкування в 22-му році ще й за солдатом ЗСУ Бориславом Березою. І от в мене питання, а хто йому міг дати такий наказ? Ну, він же не з власної ініціативи все це робив. Команду хтось дав йому слідкувати за Березою, команду хтось дав йому штурмувати командний центр
Залужного. До речі, хочу ще нагадати один цікавий момент. Якщо хтось забув, то у Залужного в іншому його приміщенні були виявлені засоби прослуховування. Пам'ятаєте це, Олександре? І досі невідомо, хто ж їх туди поставив. Більше того, про це мовчить і Служба безпеки, і наша влада. Хоча Залужний після цього відмовився в'їжджати в те приміщення, воно якраз було підготовлено для того, щоб він заїхав, бо тоді чекали, що може бути атака з боку росіян, і він постійно мігрував між різними приміщеннями. А те приміщення якось так добре підготували. І отут найцікавіше, то хто ж міг дати тоді таку команду, якщо Малюк про це не знав, а Сандурський знав? Чи це імітація того, що хтось чогось не знав? Ну і взагалі, як взагалі можна оцінити подібні дії СБУ? Ну не могло, чи могло діяти СБУ на власний розсуд? Всі спецслужби в нормальній державі керуються їх верховним головнокомандувачем. Тому ви дещо зняли майже з мого язика те, що я хотів сказати, а хотів сказати наступне, що ті бійці СБУ, які приймали участь, це, звісно, що звичайні бійці, вони могли навіть не знати, куди вони прибули. Тут цікаво, дійсно, хто керував цією операцією, хто давав відповідні команди. Ми знаємо, що в рядах СБУ там пізніше, раніше було виявлено ряд зрадників і на найвищих посадах. Але ж ми знаємо, що їх також хтось туди призначив. Тому я думаю, якщо розпочати розмотувати весь той клубок, хто де кого, коли лобіював на які певні посади, хто кому давав які команди, стане відомо. От. І знову ж таки, я згадав вже там про Вагнергейти, да, і про всі ці речі, тому от зовсім не дивує така історія. Крім того, мені так вже в процесі сьогоднішнього інформаційного поля, насиченого цими питаннями, стало відомо, що в СБУ напередодні з'явилася ухвала суду на обшуки нібито якогось закладу. Да? Стриптиз-клубу, але найцікавіше, що цей клуб був зачинений ще навіть до початку повномасштабного вторгнення, він був закритий взагалі. І більше того, ця ухвала лежить і досі у відкритому доступі, її можна витягнути з реєстру. А чи знаєте, Олександр, я вам дуже цікаву історію розповім. Та людина, нібито по якій була вся справа, і залучали спецназ СБУ, хоча це не підслідність СБУ, 100%. Тому ці казки хай вони залишають собі. Так от ця людина була засуджена українським судом на штраф 17 тисяч гривень. Я вибачаюсь, а скільки коштує притягнути повноцінно спецназ СБУ, використати все інше? Я просто думаю, що це дорожче, ніж 17 тисяч гривень. То все ж таки, що ми спостерігали? Це власне ініціатива Сандурського, чи це команда, як колись була ще одна команда, наприклад, слідкувати за журналістами Бігус.Інфо, або вручити повістку журналісту, який виявив генерала СБУ, те, що він має незаконне збагачення, або таких моментів багато. І от в мене тільки одне запитання: то що це все відбувається? І як взагалі в воюючій країні при наших партнерах могли погодити подібну операцію? Це ж фактично загроза національній безпеці. Без всяких перебільшень. Це на 100% з вами погоджуюсь, що це пряма диверсія, по суті, з метою виведення з ладу головного командного пункту, головнокомандувача Збройних сил в один з найкритичніших моментів війни. І ким вона була спланована, тут зрозуміло, що можна відслідкувати. І однозначно це не ініціатива Сандульського, чи як ви сказали прізвище, це однозначно вказівка якоїсь набагато вищої посадової особи, яка мала вплив на цю структуру. Я вам скажу так. Сандурський – цікава особа, до речі, він взагалі відомий тим, що займався ДВКР, Департамент військової контррозвідки. Як їх називають дуже ніжно, контрики. І якраз коли він давав наказ
то мною займався такий майор Жук, теж контррозвідник з Запоріжжя, до речі, приписаний до Дніпра. Дуже цікава історія взагалі, коли він приїжджав і казав, де знаходиться Береза. Йому кажуть, на позиції. Де позиція? Ну, 0. Давайте туди. Ні, туди не можу, там можуть вбити. Оце нормальна була фраза. Нормальні такі контрики, нормальні були. Тому тут багато чого ще поставити запитати. І все ж таки для себе я так і не з'ясував головне. Дивіться, ні для кого не є таємницею, що в цій історії є багато зацікавлених осіб. Зеленський ревнував Залужного до його рейтингів. Дехто дивився на його місце і сподівався отримати цю посаду. Ну, тобто, ми бачили багато чого. В мене питання, а ми не спостерігали випадково спецоперацію проти України, коли хотіли просто-напросто виключити Залужного з процесів. Просто тоді це не вдалося. Це вдалося трохи згодом, коли Зеленський звільнив з посади головкома Валерія Федоровича, і ми побачили, що сталося після цього на фронті. Але росіяни, схоже, намагалися це зробити давно. І робили це через своїх агентів впливу, які є у владі. І, схоже, залишаються. Може таке бути припущення? Це неймовірна історія, і це тільки Березі так здається, тому треба перехреститися і забути про це. Моє глибоке переконання, це навіть не припущення, це дійсно цілеспрямована спеціальна операція по нейтралізації, і в тому числі ми ж знаємо, що там були варіанти, де Залужний, перебуваючи на командному пункті на певному напрямку, отримав поранення під час ракетного обстрілу. Тому... Але ж тоді був дзвінок з Офісу Президента, і всі про це знають. Так. Він отримав дзвінок на свій телефон, який був там окремо, при тому це не мобільний телефон, але його запілінгували. 30 секунд була розмова, після чого прилетіла ракета. І тільки випадковість врятувала Залужного від того, щоб його знищили. Його врятували товсті стіни, і те, що, скажімо так, ну, поранення він отримав трохи лівіше, ніж серце. Йому просто пощастило. І тоді росіяни, ще пам'ятаю, писали, або вбили Залужного, або поранили. І ми мовчали про те, що не говорили. Була ж ця історія? Теж, до речі, дуже цікава. Ну, знаєте, такі речі не відбуваються просто так. Збіг обставин – це абсолютно нісенітниця в таких випадках. Тому всі напади, чи то згадана нами зараз ця диверсія руками наших спецслужб під час атаки на командний пункт головнокомандувача і всі подальші, аж до зняття головнокомандувача з посади, це однозначно чийсь дуже цілеспрямований інтерес.